Столичні лікарі врятували новонароджену дівчинку, яка через вроджену ваду серця не прожила б і року. Напередодні київські кардіохірурги провели успішну операцію на її крихітному серці. За цим медичним дивом спостерігала і наша знімальна група. Схвильований батько чекає під вікнами пологового народження свого первістка. На 33-му тижні вагітності їм з дружиною повідомили діагноз маляти – вада серця. Оперувати доведеться в перші години життя. Дуже багато дітей спасають, ну наскільки. Тобто нам лікар сказав, що є надія, після операції дитини буде повноцінне життя. З пологового реанімаційна бригада забирає немовля до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Тут лікар оглядає дитину, діагноз підтверджують. Приймають рішення оперувати негайно. Кров, яка пішла до легень, коли вона повертається до серця, вона впадає не в свою камеру, не в ліве передсердя, а впадає через додаткові судинки в праве передсердя. І таким чином виходить, що вся кров постійно змішує, ходить лише по правих відділах серця. Під час операції дівчинку підключать до спеціального апарату штучного кровообігу. Хірургові потрібно відвести міліметрові судини в потрібне місце і полагодити клапан серця. Зараз воно розміром з грецький горіх. Схожих випадків на рік не менше 20. Уже 13 років в науково-практичному медичному центрі функціонує відділення кардіології плоду. За цей період вчасно діагностовано понад 3 тисячі складних вад серця. А своєчасно це тоді, коли ми починаємо бачити серце. Воно вже починає бути видним на 21-му дні вагітності. Ми в світі перші запропонували пуповинну кров використовувати до цього ж самого хворого. Він признаний вже в всьому світі і дозволяє відразу на перших годинах життя допомагати спасати це життя. Півторарічний Максим невгамовно бігає коридорами кардіологічного центру. Схожу складну операцію йому зробили на 5-му дні життя. Народила Максима сама, в мене був несильненький, нормальний, і зразу в мене його забрали сюди в лікарню, а я залишилася в роддомі. Дякую всім цим врачам, що в мене, ось благодаря їм, в мене є ця дитинка. Відтоді двічі на рік вони проходять обстеження. Перевіряти серце регулярно потрібно до 18 років. Сьогодні на УЗД знову добрі новини. Усе в нормі. Свою донечку сім'я Потапенків хоче назвати Євою. Її операція напередодні тривала близько 6 годин. Зараз стан дитини задовільний. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.